Вінницькі волонтери взялися ремонтувати автомобіль українських військових. На їх рахунку вже понад 30 врятованих фронтових автівок, які не витримали жорстоких умов війни та зупинилися. На ремонт пікапу добровольці волонтери вже витратили понад 50 тисяч гривень. Вже за кілька тижнів автівка повернеться служити на фронт. Більше розкажемо у сюжеті. Більше 40 бойових ран отримала ось ця автівка. Від початку війни на Сході вона служила українським добровольцям. Тож без гонорарів свинцем від ворога, на жаль, не обійшлося. Вона стояла там десь більше року, ніхто за неї не хотів братися. Там. Бачачи її відповідний зовнішній вигляд, її пошкодження, тобто не знаходилося. Але, в принципі, поговорили з хлопцями, дійшли до того, що залізо завжди можна відремонтувати. Привезли, потихеньку працюємо вже. Відпрацювавши кілька років в жорстоких умовах війни, ця металева рятівниця не витримала. Крім того, численні обстріли від ворога сильно пошкодили автівку зсередини. Були перебиті всі трубки, топливні, паливні і тормозні. Тормозів до сих пір немає, ще не зробили. Соляра теж бак був пробитий. Реанімувати фронтовий пікап вирішили вінницькі волонтери. З допомогою евакуатора автівку притягли до Вінниці. І вже тут над нею взялися чаклувати майстри. Мотор ми запустили, поміняли масла, поміняли фільтра, поставили шланги, які були перебиті, бо осколками все побило. Мотор її, вона вся жива, просто її вона довгий час стояла і вона була розбита, просто ми її це все зібрали в кучу, завели, перевірили, що змогли. В даний момент все добре. Вже далі на автівку чекає ремонт ходової частини. Також привезти до ладу її планують зовні. Пофарбувати та замінити кабіну на металеву. В першу чергу потрібно відновити гальмівну систему. Вона тут взагалі перебита. Далі підняти автомобіль від основної своєї несущої частини, тобто це рама, в неї тут рама, підняти від кабіну від рами, для того, щоб можна було розмістити більш вищі колеса. І передивитися всю повністю ходову, тому що зазвичай автомобілі звідти приходять, взагалі там без ходової, і відновити там на рахунок рульового управління. Ремонт цієї автівки обійдеться волонтерам у понад 50 тисяч гривень. Адже хоч вона і старенька, однак значно поступається у комплектації та потужності автомобіля вітчизняного виробництва. До того ж, нова така навіть за кордону коштуватиме в рази дорожче. Він по бездоріжжю, по місцевості буде там в своєму районі без проблем передвигатися з вантажем. Тобто для нього не буде проблему там близько тони вантажу перевезти боєкомплекту особливо. Складу. Якраз саме така машина актуальна, тому що вона крепка, вона на ресорах, щось інакше там би не витримало. Тобто якийсь будь-який маленький там мікроавтобус вантажний чи ще щось, він би там просто би не проїхав. Волонтери ж кажуть, сума, зібрана на ремонт, піде лише на запчастини. Адже майстри рятують життя пікапу безкоштовно. На рахунку волонтерів вже більше 30 реанімованих автомобілів фронтовиків. Ця ж металева крихітка після капремонту далі поїде служити вже за кілька тижнів. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».